І всі дерева і садили, і білили, ходили, все робили, як має бути. А поприїжджали, вирізають. І ніхто нічого не знає. Це візитка з села. Вона дуже красива. Це візитівка села. Вона дуже красива, велика. Дерева, може, і не дуже молоді, але їх можна омолоджувати, а не врізати. Ну, що з ними робити? Їх же можна омолоджувати, але не уничтожувати. Житель села Подільського Летичівського району переконаний, що це не чистка лісосмуги вздовж дороги, а вирізка хорошої деревини. Це є вирізка, стояв дальномір, грузилися ці дерева. Що від нас хочете, ми заплатили гроші, це наш ліс. Ми викликали поліцію, на сьогоднішній день зібрались люди, готові перекривати дорогу. На сьогоднішній день ми порахували приблизно 30 дерев, вже вони вирізали. Він звернувся із заявою до Летичівського відділу поліції, аби переконатися у законності цих дій. Проводиться відповідна перевірка. Відповідні документи на дозвола на вирубку даної посадки в приватного підприємства, яке здійснює безпосередньо вирубку, всі в наявності, відповідають відповідним нормам чинного законодавства, будь-яких порушень законодавства відсутні, не виявлено. Дана посадка по документації перебуває на балансі в місцевої служби автомобільних доріг, яка заключила договір з фірмою на вирубку аварійних дерев на ділянці дороги до села Подільське. У службі місцевих автодоріг сказали, що різати ці тополі почали 28 липня, реагуючи на звернення Летичівської селищної ради. Селищна рада не зверталася на зрізку оцих дерев. Ці дерева ростуть в смузі відведення служби автомобільних доріг. І дозвіл, і всі погодження на зрізку давала служба автомобільних доріг. В селищну раду ніхто не звертався за погодженням оцих дій. Летичівська селищна рада звернулася на зрізку. Дійсно, дерева не відповідають по безпеці, вони ростуть ближче, ніж дозволено згідно державних будівельних стандартів, ближче до кромки проїзної частини, тому було прийнято рішення на зрізку, так як вони і просили. Ми направили комісію нашого підприємства в числі лісника, інженера відділу якості технічного контролю. Обстежили дану ділянку, склали акт обстеження і встановили, що дійсно дерева не відповідають безпеці дорожнього руху, порушують державні стандарти України, а тому видали лісорубний квиток для зрізки даних дерев. До перевірки долучились фахівці Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області. Виявили факт вирізки дерев, де після представлення нам документів фірмою, де вказано згідно договору, де вказано, що дана вирізка здійснюється на замовлення державного підприємства служба місцевих автодоріг і виписаний лісорубочний квиток на дану рубку. Ну, в ході обстеження ми заміряли пні і в подальшому буде спрямований запит до надання служби місцевих доріг щодо обґрунтування матеріалів доцільності проведення даної рубки. Сьогодні роботи призупинені. Про це нам повідомив директор державного підприємства служби місцевих автодоріг Сергій Матус. Каже, до з'ясування всіх обставин цієї ситуації. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.